Скажіть, будь ласка, ви за безпечний секс? Ну, можна сказати так. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Ніякими. Так ви ж говорите, що за безпечний. Ми за такий безпечний секс. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви за безпечний секс? Звісно. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Презервативи. Ну, інколи ні. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Я з чоловіком, тобто мені це не потрібно. Ви за безпечний секс? Да. Звісно. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Презервативи. Да, презервативи. Да. Ви за безпечний секс? Так. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Презервативами. Ну так. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Самими обичними. Це які? Ум. Звісно. Да. Якими засобами контрацепції ви користуєтесь? Не, ми ж одружені, все нормально. Ні, ну взагалі, якими користуєтесь? Ну, чи ви не користуєтесь? Не користуєтесь. На люки стоїть, опасно дуже. От видите, ви вже не безпечні. Дякую вам. За безпечний секс, звичайно, але коли з дружиною, то можна і не за небезпечний, скажімо так.